Марічка з Тернопіль ще не готує для військових на передовій. Розповідає, до повномасштабного вторгнення Росії вона 10 років викладала у Тернопільському вищому професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі. Сказати чесно, дуже хотіла зразу йти в Збройні Сили України, але так, як в мене є мій син маленький вдома, я спочатку його настроїла, так само маму свою настроїла, що я хотіла йти. Марічка каже, добровільно приєдналася до Збройних сил України. На щодень у нас меню формує діловод. Він його наперед затверджує у нас в начальника продовольчої служби. І відповідно ми вже маємо меню розкладку на наступний тиждень. Салати у нас теж є, перші страви обов'язково на обід. Молочні страви, м'ясні страви. Жінка розповідає, працює разом із напарницею. З 8 до 9 години у бійців сніданок, о 13-й – обід. На сніданок, відповідно, це йде каша, так само йде м'ясо. Можуть бути так само входити або сертельки, або якісь консерви. Сьогодні в нас на обід борщ червоний, макарони на другий і м'ясо тушене по-домашньому. Вечері можуть бути так само або чинахи, або каша, відповідно, або картопля. У нас на столі, відповідно, цілий день є соки, є печиво, є булочки, вафлі. Постачання є в Збройних силах досить хороше. Я думаю, що його повністю вистачає. Кажу хлопцям. Хлопці задоволені, є так само і йогурти привозять, і кефір, і молоко. Тут не можна сказати, кажу, що це. Тут всі довольні. Марічка розповідає, також інколи військовослужбовці кажуть їй, що приготувати. От коли вони поїдять, приходять, кажуть, дійсно дуже дякуємо, дуже смачно. Каже, дехто навіть каже, навіть смачніше, як вдома. Каже, навіть жінка так не готує, як приїжджають з відпустки, але кажуть, ми цього звичайно не кажемо, бо вони обідяться. Інші переказують, ой, що у вас сьогодні смачного? Хлопці казали, що там такий борщ взагалі каже, безподобний, чи так само, чи солянка, чи інша страва. І дійсно, і ти тоді відчуваєш, що ти дійсно тут потрібна, і ти на своєму місці. Кажу, для мене це дійсно задоволення, я дуже рада. Анастасія Кисіль, Наталія Бончук, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопіль.